Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаю, ви слухаєте програму «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. З 1 квітня на Дніпропетровщині діє заборона на вилов риби в місцях нерестовищ. Наразі рибоохоронний патруль здійснює рейди, аби виявляти порушників. Згідно із наказом, опублікованим на сайті Державного агентства меліорації та рибного господарства області, на Нікопольщині нерестова заборона розпочалася з 10 квітня. В області вона триватиме близько 70 діб, тож рибоохоронний патруль проводить рейди з виявлення порушників. Під час одного з рейдів на рибалку Сергія складають протокол, із яким чоловік не згоден. Скажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь? Спінінг кидає. Шановний, під час нереста заборонено. Це місто є заборонене. Дніпр не є нерестилищем. Нерестилище от пішло далі. А ми ловимо в Дніпр бросаємо. Ну, як по-другому. Всю життя тут так ловили. Там було нерестилище, а здесь після нереста люди спокійно ловили. Представник Державного агентства меліорації та рибного господарства Юрій Хорольський каже, такі непорозуміння з рибалками виникають тому, що цьогоріч через воєнний стан не дозволяється публікувати інтерактивну мапу. Місця для рибальства слід шукати в наказі. Заходить на цей наказ, там в кінці є перелік усіх місць, де заборонено рибалство. Переписано, нема координатів, але є лівий берег такий-то, від такого-то, острів такий-то. Ну, дуже детально все, як це можливо не графічно позначити, все там зроблено. Коли ми вирежемо навіть одну рибинку, це сотні тисяч новонароджених рибинок, які дадуть потомство наступного року. Юрій Хорольський радить, якщо у рибалок є сумніви, то вони можуть зателефонувати на гарячі лінії агентства. Наразі можна рибалити у дозволених місцях на два гачки із нормою вилову не більше 3 кілограмів на добу для одного рибалки. Розмір штрафу за порушення правил рибальства стартує від 34 гривень, але цьогоріч вартість такси за виловлену рибу збільшилась. Також у разі завдання істотних збитків, сума яких перевищує 180 тисяч гривень, порушнику може загрожувати кримінальна відповідальність. Усі подробиці про рейди, штрафи та заборони в інтерв'ю Суспільному розповів начальник управління Державного агентства меліорації та рибного господарства в області Василь Волков. З 1 по 9 у нас заборона – це Кам'янське водосховище, з 5 по 13 – Дніпровське Запорозьке водосховище, з 10 по 18 – це Каховське водосховище, там теж є заборона, хоча там є, ну, знаєте всі, що там воєнні дії проходять і там заборонено практично весь вилов на сьогоднішній день. З 1 квітня була проведена міжвідомча комісія на період нерестової заборони. Це туди входять практично всі силовики, а також Продспоживслужба, агентство рибного господарства. Ну, тобто практично для того, щоб можна було нерестовий період, який дивиться на наші десь практично 70 днів, риба могла віднереститись і дала продуктивність на слідуючий рік. Тобто практично подякувати департаменту екології, які переймаються і туди всі служби, і екологічна інспекція, громадські організації, тобто практично, ну, задіяна вся область. Чому вводиться така заборона? Чому важливо кожен рік впроваджувати такі заборони? Ну, по-перше, цей період, саме така інтенсивність, риба практично вся йде на нерест. Там щука, яка нерестилася в кінець лютого, березень місяць, всі практично, потім окунь йде. Тобто є поступово. Саме більша інтенсивність – це з квітня місяць. Це і плітка, і сазан, тобто і судаки, і все, і заканчується там сомом, який нерестується вже там практично травень, червень місяць. І це обумовлено забороною такою, щоб могла риба спокійно віднереститись на водойомах Дніпропетровської області та на всій Україні, щоб були більше рибопродуктивність після цього всього. Тобто в цьому плані, я думаю, що кожен громадянин нашої області, чи мешканець області, повинен дивитися на цей період, закінчить вилов. Є дозволені міста нерестові, тобто, яка людина може піймати, і навіть там зміни до правил любительського і спортивного рибальства, зміни, де було там один, час два гачка, там спінінг, можна 3 кілограми і трофей, так званий наш. Також хотів би сказати, що навіть зміни для спортивних, тобто, якщо раніше був там заборонено, сьогодні ще не дозволені спортивні змагання. Вони мають навіть період нереста, але тільки не на заборонених містах. Заборонені міста на сьогоднішній день викинули інтерактивні карти на сайтах і Держрибагентства України, також на сайті нашого. Більш детально можна ознайомитись і побачити ті міста,
кому це інтересно побачити, де є заборонені міста, де є вилов. Будемо так казати, агентство врахували всі вимоги любителям, можна було теж віддихати на цей час, без великих таких ушкоджень рибного господарства. А розкажіть, будь ласка, що чекає порушників? Які штрафи? Чи пов'язані з... На сьогоднішній день, будемо так казати, 2 роки назад змінилися там і такси, штрафи на сьогоднішній день по 85 і 3, там от 31 до 171 гривні, також по 85 і 4, там 340, 680, кримінальне провадження по 249, якщо є там зі збитками, це кримінальне провадження, відкривається поліція і займається. Наші такси, які є на сьогоднішній день і діють вони, це саме такий ходовий у нас ловиться карась, в основному, тут на водойомі, він 1581, один екземпляр. По щуки там 3468 гривень, тобто практично штрафи вони великі. На сьогоднішній день 5-10 рибин, на сьогоднішній день це 15-16 тисяч, не каже. І люди чуть, з розумінням, вони менш ходять. Тобто практично на сьогоднішній день менше порушень навіть є. Скажіть, будь ласка, більш так розгорнуто, теж для пересічних громадян, ви сказали, що там певні дії передбачає кримінальну відповідальність. 285-4, яка під собою є кримінальне провадження, тобто на сьогоднішній день в зв'язку з нерестом вона починається там з мінімального. По кожному водосховищу було, будемо так казати, Кам'янське там 118 тисяч збитки, тобто це не нараховується інститут. І для цього, будемо так казати, задіяні інспектора, які читають ці збитки по таксах, і потім визиває там поліцію і відкриває провадження. Якщо далі йде кримінальне провадження, яке займається слідчі органи наші. Чи вірно я розумію, тобто приїздять ваші інспектори, рахують... Вони не приїжджають, а вони ловлять. Щоб їх не приїжджали, вони ловлять і займаються охороною бірих зорс. Визиваємо і приймає поліцейський, слідчий, оперативно, передається в слідчі, потім надають нам документи, і ми потім розрахунок робимо. Скажіть, будь ласка, стосовно вже тих правопорушників, яких вам вдалося зупинити, яка вже статистика по області? На сьогоднішній день було проведено всього порушень з 1 числа 19, збитки 66 тисяч, це тільки початок, тому що люди перші дні практично не виходять. Бояться і нерестово завжди, як дивляться. Хотілося б так ще наголосити на що було проведено з 1 січня по 5 число. На сьогоднішній день всього порушень було 460, з них 85-4 – 179, і такі збитки 15 мільйонів, 923 тисячі, штрафи там 29 тисяч, знаряддя ловів 254 і вилученої риби, яка на сьогоднішній день 2 тонни 508 кілограм. Це робота, яка була проведена з 1 січня 2023. Патруль практично рибоохоронний патруль забезпечений всім необхідним для роботи, тобто човни є, їх є чим заправляти. Практично роботи будуть проводитися у силеному режимі. Це було наголошено і на нараді, яка проводилась голова нашого агентства. Яка періодичність? Рейди практично кожен день. Міняється інспектора. Дійсно, зараз проблема, ви знаєте, що війна, і багато інспекторів, які пішли захищати Україну. Тобто на сьогоднішній день така ситуація. Ми добираємо на їхні міста, поки наші співробітники воюють. На сьогоднішній день поки хватає в нас співробітників в такому плані, в зжатому режимі, тому що дійсно є багато питань. Будемо виконувати, я думаю, що питань не буде. А скажіть, будь ласка, таке питання, в Україні планують ввести рибальський квиток, власне, що це за такі документи, порядок його отримання? Рибальський квиток – це є експериментальний проєкт. Він був на обговоренні до 31 березня. На сьогоднішній день обговорили, там зміни будуть по рибацькому квитку. Для улучшення рибної галузі. Рибацький квиток – це, якщо ви хочете більше наловити, там, чи якісь питання. Рибацький квиток – це додатково для вилова. Тобто у вас є безоплатне 3 кілограми в сутки, в добу. А також трофеї. Все остальне, якщо може вам хочеться піймати більше. Тобто ви можете заплатити. Я думаю, що електронний квиток для містян це буде добре.
для сел, де які там річка, ну, це питання, треба його дискусувати і виясняти. Всі версти населення повинні бути обговорені, і це все питання. Я думаю, що це, що він назвали його експериментальний рибальський квиток, тому що він ще не угоджений ні з ким. Любий громадянин нашої держави може, якщо він хоче порибачити, він може заплатити додаткові кошти. Є общі направленості, як зробити цей квиток. Більш детальніше, я думаю, що в ближайший час ми всі побачимо. Те, що реформи якісь робляться на сьогоднішній день по рибній галузі, там і зробили і лоти для того, щоб перше, що любий громадянин може купити лот, і якщо в його там є, будемо така технічна можливість, він може виходити і займатися любим. Якщо раніше було це закрите, там ну якісь умови були, 3 роки працюєш, там 75% вилова, ти просто туди не міг зайти. На сьогоднішній день це все помінялося. Можете ви, у вас є час, можливість, і можете поучаствувати прозоро, так звані наші продажі, ви можете поучаствувати і можете виходити на промисел. Досить багато говорили стосовно заборон, а якщо з іншого боку підійти, стосовно того, що дозволено. Тобто цікаво по локаціях, зокрема по місту, по обласному нашому центру, і ліміти, які діють на те, що дозволено, і які діють. По локації, ну, реактивна карта є, вона чуть-чуть не прив'язана координатами, тому що ви знаєте, що трошки, щоб було менше інформації, вона не закрита. Збільшено місць для любителів. Тобто не стояла задача, що ага, все врізати, все ні. Ні, любителі є, є міста, де не нерестові участки, тільки не нерестові, тому що зимувальні міста закінчилися, зараз нерестові участки. Я думаю, що тут у Дніпрі не так багато таких місць, де заборонені міста. Тут нерестові участки дуже такі специфічні і сложні. Дніпровське, Запорозьке водосховище. Якщо по других там більш місць достатньо для нереста риби, то тут менше. Но увага велика буде це Самарським плавням, озеро Леніно, міста, де на сьогоднішній день нереститься і лещ, і сазан, тобто плітка, тобто ці міста будуть багато приділені уваги. Ми послухали начальника управління Державного агентства меліорації та рибного господарства в області Василя Волкова. В інтерв'ю Суспільному він розповів про заборону на вилов риби в місцях нерестовищ та про рейди рибоохоронних патрулів. Нагадаю, заборона у Кам'янському та інших водосховищах триватиме до 9 червня, у Дніпровському, Каховському та Запорізькому – до 18 червня. В усіх річках в межах Дніпропетровської області заборона триватиме до 30 червня. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня». Капітальний ремонт котлів. У Дніпрі після завершення опалювального сезону почали підготовку до наступного. Усі необхідні роботи розпочали за кілька днів після завершення сезону – 22 березня. Наразі на одній із теплових дільниць комунальники готують до капітального ремонту 2 котли, а також встановлюють нові пальники. Такий капітальний ремонт котлів дозволить заощаджувати енергоресурси, а також стабільно подавати теплоносії споживачам, зазначив старший майстер теплової дільниці комунального підприємства «Теплоенерго» Дніпро. Дніпровської міської ради Олександр Кравець. Зараз ми робимо демонтаж котла для капремонту і будемо зараз мусор вибираємо. Кирпич розібрали, опал, ну, це обмуровку. Зараз будемо підготовлювати котел для повного капремонту. Ну, бувають різні моменти, буває тяжело, буває і нормально. Ну, роботи треба, різна робота буває. Буває тяжело, буває пильна, буває всяка робота. На одній з котелень, яка забезпечує теплом 135 житлових будинків, 5 дитячих садочків та 3 школи, комунальники демонтують старі котли. Після демонтажу та підготовчих робіт тут проводитимуть монтаж нових котлів, зазначив майстер теплової дільниці комунального підприємства «Теплоенерго» Олег Лінський. Наша котельня опалює 135 житлових будинків, 5 дитячих садочків і 3 школи. В котельні зараз відбувається капітальний ремонт котла ТВГ-8М номер 5, який пропрацював більше 26 років. І на даний момент виконано демонтаж обмуровки котла, а найближчим часом відбудеться повна заміна трубної частини котла. В котельні 6 котлів, 3 котла КВГ-6,5 і 3 котла ТВГ-8М в задовільному стані.
були протікання котла в зв'язку з тим, що він вже старий, більше 26 років він пропрацював. В нашій котельні він один. Це все робиться в ході підготовки до наступного опалювального сезону. Ми працюємо 2 тижні. Підприємство «Теплоенерго» проводить тільки підготовительні роботи. Тобто ми зняли обмуровку. Приїдуть в ближайшее время спеціалісти, які будуть повністю проводити демонтаж. І також вони будуть робити монтаж котла. Це достатньо складна робота, яка потребує висококваліфікованих спеціалістів. До початку опалювального сезону у Дніпрі перевірять роботу усіх котелень та проведуть за необхідністю ремонтні роботи. Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча та журналістка Світлана Гнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Наталія Назор. На все добре вам. Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».